З 1 квітня 2016 року вступили в дію окремі положення Закону України про ринок природного газу, а також кодексів про постачання і транспортування природного газу для газотранспортних та розподільних підприємств. Код згідно цих змін передбачається, що споживачу, ми як газотранспортна організація, газорозподільна організація, а також газопостачальна організація повинні надати відповідні заяви приєднання. Тобто буде одна заява приєднання від ПАТ «Тернопільміськгаз», інша заява приєднання від ДП «Газпостач». В цій заяві приєднання зафіксовуються всі дані, які є по споживачу. Дані, про які йдеться в заяві – це адреса, особовий рахунок, газові прилади, номер лічильника і тому подібне. Споживач повинен звірити цю інформацію та у випадку розбіжностей виправити її. Якщо він погоджується з цими даними, він повинен підписати цю заяву приєднання і також повернути в ПАТ «Тернопільміськгаз», а також ДП «Газпостач». Чинним законодавством передбачено, якщо споживач не поверне заяву приєднання і відповідні інші документи, вона вважається такою, що споживач погодився це зробити. У випадку, якщо споживач не погоджується цього зробити, він зобов'язаний припинити постачання природнього газу. Тобто він не має права використовувати природний газ. У «Тернопільміськгазі» пояснюють, немає різниці, є у вас газовий лічильник, чи ви сплачуєте у відповідності до встановлених норм, заяви приєднання все одно потрібно буде заповнити. До речі, тих, у кого лічильника немає, невдовзі чекають зміни. Законодавець визначив, що буквально до року часу, максимум до півтора, по всій Україні буде забезпечено кожного споживача природним лічильником природного газу. Це є визначено законодавцем. Це робиться за рахунок коштів ПАТ «Тернопільміськгаз». Але якщо споживач хоче швидше, він може безумовно це зробити за власний кошт. Віталій Бобрівець каже, протягом місяця-півтора усім тернополянам доставлять заяви приєднання працівники відповідних газових установ. Разом із цими додатками людям вручатимуть роз'яснювальні листи. Також всю необхідну інформацію можна знайти на сайтах «Тернопільміськгазу» та «Газпостачу».